Друзі, привіт! Всім гарного дня, чудового настрою. Сьогодні у нас 16 вересня, середина місяця, це я завжди помітила, що це вже наступила повноцінна осінь. Або якщо початок літа, перший місяць літа після 14 числа, це значить почалося повноцінний той сезон. Зараз лише почула, що я в ефірі. Друзі, всім доброго вам дня, чудового настрою. Сьогодні у нас 16 вересня, осінь, золота осінь розпочалася. Я вас вітаю на своєму каналі, запрошую в чат. Чат у мене працює. І сьогодні поговоримо про таке. Трішечки було, навіть скажу не трішечки, друзі, похолодало було сильно проти тої спеки, яка стояла, то потім уже було надто навіть холодно. Так? Сьогодні, вчора у нас цілий день лив дощ, була злива, я бачу, що зі мною хтось один є, дякую вам, що ви зі мною. Чат у мене працює, тому підтримуйте мій канал в чаті, пишіть коментарі. Вітаємося один з одному, з одним, передаємо вітання і бажаємо один одному хорошого дня, чудового настрою. Друзі, зразу що хочу сказати, що вчора цілий день у нас ішов дощ, такий дощ був теплий, грибний. Так. І сьогодні я вже бачу, що іде потепління, видно. А те, що розпочалася грибна погода, що розпочався грибний сезон, я бачу це по тому, наскільки зараз уже стало росяно. Зранку дивишся на газон, і бачиш, як висить крапля роси і як виблискує на сонці роса. Зараз я вам покажу крапельку сама. Тільки що дивилася і милувалася цим. Дуже красиво, дуже чудово. І ще раз, це все говорить про те, що грибний сезон незабаром. Скриші з дахів зранку вже прям крапельки крапають. Роси, пройшов дощик такий теплий-теплий, як грибний, пішло трішечки потепління, це говорить про те, що пішов осінній грибний сезон, тобто незабаром розпочнеться, а грибний сезон розпочнеться тоді, коли підуть гриби. Я ось тут у нас бачила, але я вам так і не показувала, тому що я знала, що це ще не грибний сезон. Отут у нас він. Зараз, якщо його слимаки не з'їли, нема. Ми його не взяли, я показую, тут був грибочок печериці, і останнім часом вони почали саме отут рости. Під смородиною. Ми його не зірвали. Один. Думаю, ну нехай росте. І так, думаю, це ще не грибний сезон, тому що тоді ще була спека. Тоді ще була надто висока температура. Зараз уже чудова золота осінь, чудова золота температура. І дуже багато вологи, видно, що. А ще пройшов дощик, і дощик такий лагідний, чудовий був. Звичайно, десь через тиждень в нашому регіоні може розпочатися грибний сезон. Ну, будемо дивитися і будемо сподіватися, як воно, що воно. Будемо спостерігати.